смак життя знову на ваших екранах. Знову зустрічі, побачення, знайомства і нові відкриття. Сьогодні випуск особливий і святковий. Чому? Дізнаєтесь уже за мить. Смак життя святкує свій перший день народження. Сьогодні приймаємо вітання від друзів і глядачів. Трохи розфарбуємо сірі будні у кольорові барви. Наш перший день народження. Яку ж думку і які враження ми сформували за рік в ефірі, ми поцікавимося у наших друзів. А наші друзі – це ті, хто нас дивиться, хто нас любить і хто у нас вірить. Смак життя іде в гості до друзів. Запрошуємо й вас. Програма «Смак життя» святкує свою першу річницю, свій перший день народження. От твої відгуки, твої коменти, твої побажання, можна сказати, друзям. Насамперед хочу вас привітати з річницею. Сама назва говорить про те, що ця передача повинна бути смачною, смак життя. І в ній повинно бути життя. Тому що, як у нас Вікторія говориться, на сцені повинно бути життя. Так і у вас, смак і життя. Я бажаю вам цікавих співрозмовників, бажаю смачних сюжетів, бажаю гарних тем, молодих, красивих, молодіжних, так як вам тільки рочок, що вас любили. У вас був великий рейтинг в переглядах. І особисто вам смачного життя. Олександре, ти брав участь у програмі на тему про любов. Що потрібно для того актору, якщо є якісь любовні ролі, так? Що потрібно для того, щоб цю любов показати? Потрібно любити в житті. Якщо ти в житті вмієш любити, то любити на сцені буде дуже просто. Чи були коменти з приводу твоєї участі у програмі? Мені цікаво, щоб люди гарні відгуки говорили, але вони рідко доходять до того, кому належать ці відгуки, розумієте? Тому десь між собою, напевно, щось говорять, але до мене вони, слава Богу, не доходять. Чи добрі вони, чи погані. Яка тема тобі ще є близькою, в якій би ти хотів взяти участь в цьому році? Не знаю, напевно, автомобільна тема. Це мені близько, це мені подобається. Герої після участі у програмі «Смак життя», вони дивляться наступні передачі чи ні? Дивлюся я і наступні, і попередні дивилися ваші передачі. Звичайно, це цікаво. З якими людьми ви би хотіли познайомитися? З тих героїв, які вже були в «Смаку життя»? І що вам найбільше запам'яталося? Мені найбільше запам'яталася передача, де приймав участь Олександр Іванович Смик. Це настільки після того хочеться з людиною особисто поспілкуватися, познайомитися, тому що його судження імпонують, я думаю, не тільки мені, багатьом жінкам. Ну що, нарешті познайомимось? Дійсно, хто так руку робить? Так, треба, або щось по-іншому. Зараз чоловіки перевелись, що руку подають і цілують. Ваші побажання відносно змін у нашій програмі, відносно того, кого би ви хотіли бачити ще у кадрі? Звичайно, що перше побажання – творчості. Так, тому що коли приходить, коли вас надихають інші люди, це дуже приємно, з'являються нові ідеї. Особисто мене, напевно, як вчительку би цікавило, щоб ви спитали смак життя у різних поколінь людей. Від маленьких діток, тому що у кожного своє бачення смаку життя. І це цікаво, зрештою, поділитися цією думкою. І старших людей, в них можна повчитися багато. От де цей смак життя ще можна відчути. Андрію, ти взагалі любиш брати участь в телевізійних якихось проєктах? Чи лише любиш сцену і все? Я надаю перевагу сцені, це однозначно, тому що це є моя муза, це є моє покликання, як виявилося. От, а телевізійні проєкти – це, якщо, скажімо, кіно якесь, так, це теж дуже цікавий експірієнс. Давай таке гарне слово «experience» англійське. Новий досвід в роботі, і я думаю, що воно… А от в телевізійних проєктах зазвичай я знічуюся і почуваюся якось не як риба у воді, тому що сцена все-таки, вона вже рідна, можна і закритими очима ходити, от, а тут потрібно існувати трошки в іншому форматі, і воно, звичайно, є якийсь дискомфорт, але це дуже цікаво.
Часто я спостерігаю, принаймні, от у нас і на українській сцені, що актори стають ведучими і навпаки. Відомі телеведучі йдуть в театральне мистецтво. Як ти ставишся до цього? І чи бачиш ти себе, скажімо, ведучим якогось проєкту? Взагалі-то я вважаю, що будь-який актор апріорі ведучим може бути дуже сміло. А от не кожен ведучий може бути актором. Ти відчуваєш себе другом нашої програми? Ну, звичайно, ну як, я неодноразово був у світлі вашої камери. От, ми з вами працювали от, трошки в іншій системі координат, от, власне, з вами, от, з цим мікрофончиком. І взагалі, я хотів би вам подякувати в тому плані, що ви є от більш скажімо, такі креативніші, скажімо, працездатніші, працелюбніші. От ви знаходите якісь такі грані оцього телевізійних проєктів, так, які, скажімо, дивлячись от в цей зомбі-ящик, от, коли переключаєш канали, інколи вашу передачу раз, і на ній зупиняюся. Чому раптом? Та тому що ви існуєте в якійсь іншій системі координат. Тому що якось так, ви висвітлюєте якісь такі цікаві штуки про життя, скажімо, от тих людей, які, на вашу думку, були би цікаві глядачу. От, не тільки, скажімо, там їхнє професійне, скажімо, існування, але й побут нам, і різні такі штуки. І це дуже цікаво глядачу, я так вважаю. Телебачення вирізняється тим, що ти можеш себе опісля побачити. І десь можеш себе оцінити, так, переглянути, подумати. Актор такої можливості немає, хіба в запису, так? От коли ти бачиш себе в телевізійному проєкті, перші твої думки, перший твій аналіз. Згадаємо про нашу передачу, де ти брав участь. Коли ми з моєю дружиною Оксаною, ми 6 років зустрічалися, ходили туди-сюди, там, якось вирішили, от власне, що ми все-таки не можемо жити один без одного. І оцей вибір, коли я вже сказав: Оксанка, давай ми все-таки одружимося. Людина, як не дивиться в дзеркало, вона уявляє себе зовсім іншою. А якщо збоку подивитися на себе, воно, ну, як на мене, я трішки був сконфужений, тому що, ну, якось я сам собі не подобаюся. Я думаю, що це більшість так. Ну, хоча, може, багато нарцисів є, які там, дивлячись на себе, дуже любуються там, до цього треба звикнути. Тобто ти на початку дивишся на себе чи слухаєш, що ти говориш? О, ні, я спочатку, ну як, йде спочатку візуальний ряд. Це природньо, це так побудоване око. От візуальний ряд, ти подивився, вже тобі щось не подобається. А потім раптом ти чуєш свій голос і хочеш виключити телевізор, не хочеш цього бачити. Ну це моя реакція перша. Але все ж таки потім хочеться почути і побачити, про що ти говорив, от як ти вів діалог, так, і що тобі на думку спадало. І дивлячись на це з боку, можна коригувати потім в майбутньому. Так, от. Думаю, що на ті ж самі питання ти потім вже зовсім по-іншому відповідав. Відповідати іншими словами, а от думка не знає, чи би змінилася, тому що все-таки люди, вони, ну, є така теза, що люди здатні мінятися. А я от думаю, що люди не міняються, змінюються обставини, і люди до них все-таки пристосовуються, але людина не змінюється. Це моя просто думка така. Яких змін ти би бажав в нашій програмі? Я би побажав вам єдину довгого, щасливого професійного життя. Нехай у вас нічого не міняється, побільше рвіння, хотіння, бажання і стремління. А у вас і так все досить гарно. Андрію, в якій темі ти би себе бачив от у наступних проєктах «Смаку життя», яка тобі є близькою? Я думаю, що можна було б висвітлювати зі мною, балакати про різні теми, окрім політики. Між, як правило, що бажають на річницю день народження, на першу річницю? Завжди є бажання потримати на руках. Коли дитинка маленька, коли їй рік, всі чомусь хочуть її піднести до гори і сказати, щоб ти швидше виріс. Також і в твоїй, Ліночка, передачі бажаю гарного зростання по технічних, професійних, моральних якостях, які ти проводиш в своїй програмі. Ти, як ніхто, завжди був другом нашої передачі, завжди був поруч у потрібний момент, ти фотографував багатьох людей. Можна сказати, ти був співучасником нашого сходження в телеефірі.
Як би ти описав цей рік програми в ефірі? З позитивної точки зору, оскільки я був невільним свідком, як ти, Ляночка, проводиш цю передачу, як ти задаєш запитання опонентам, яких ти запрошувала на свою передачу. Потім я дивився вже монтований матеріал по телевізору і в соцмережі. Хочу сказати, що твій професіоналізм в моїх очах був огорнутий таким красивим, пишним баченням, де часом, де ти підкреслила якусь гострість своєї теми, а часом і лагідність. Ну, пам'ятаєш, як коли ми з тобою знімали передачу «Що таке є любов?» Пам'ятаю. У нас всі дівчата красиві, мої всі партнерки просто бездоганні, тому я люблю всіх. А от яка передача тобі була така найбільш до душі, яка тобі не сподобалась? Ну, можливо, ти би хотів за щось там покритикувати, хотів би побажати якихось змін відносно чогось? Якщо змін, Ляночка, ну, то тоді, щоб ми вже ти свою передачу знімала десь на березі теплого моря. Чому так кажу? Бо був літом до мене дзвінок з Криму. Наші тернополяни відпочивали в Криму, і перше запитання: «А ти що зараз в Криму?» Я такий був здивований, кажу: «Ні, а що ти взяв?» «Я тут, на місці, в Тернополі». Каже: «А чому ми тебе по кримському телебаченню бачимо?» Я кажу: «Слухай, це якась помилка». «Та ні, то ти з дівчинкою в червоному одягнена спілкуєшся зараз». Міша, щоб зловити красу, що необхідно? От відчути мить краси, як для фотографа. Буде професіонально. Тоді можна відчути це дуже швидко, в швидкому темпі. Я кажу: «Та не може такого бути, я в Тернополі». А виявляється, що передача, твоя Ляночка передача, транслюється і по кримському телебаченню. Дуже приємно. Так що отака була цікава історія. І тому зміни, які би я хотів бачити, щоб ми дійсно цю передачу з тобою, щоб я тобі допомагав за кадром, як то кажуть, робити вже десь от на берегах теплого моря. Але зізнайся відверто, от легко чи важко було співпрацювати зі «Смаком життя» впродовж року? Ну, бували такі тенденції, якщо пам'ятаєш, коли ми знімали і падав дощ з снігом. А пригадуєш, коли ми з тобою знімали, була дуже страшна спека, а треба було бути одягненому і так далі, аналогічно. Тобто тут перипетії такі, що на них, якщо ми робимо передачу для людей, іноді ми повинні з собою в якійсь мірі трошки жертвувати тим, щоб її донести в правильному контексті, в правильному баченні. Я тобі за це дуже вдячний, тому що переживаючи з тобою, бачачи тебе, як ти терпиш, мені якось було не настільки тяжко. Ну і в свою чергу я також, і наша вся команда хоче тобі подякувати за співпрацю. Я думаю, що впродовж цього року ми також будемо бачити тебе як фотографа у «Смаку життя». Дуже дякую, приємно, і завжди постараюся своїми професійними здібностями допомогти. Бачили ви в ефірі програму «Смак життя»? Так.
Так, мені дуже подобається, що є така, існує програма, що вона не є однотипна. Ну, наприклад, там тільки мистецьке захоплюється, або тільки там, наприклад, інші види, а вона всеоб'ємна. Є різні професії, є різні люди, і вона така об'ємна по своєму початку, по своїй суті. Тому що показати людину з різних сторін, і з професійної, і з особистої, і в принципі людину в професії і в житті, і це порівняти, та як зеркало має дві частинки, одну одна явна, а друга та, що уявна, то так і передача «Смак життя» хоче заглянути в зазеркалля, абсолютно в життя людини, в її побут і в її нутро, як вона доходить до тої професії. Це дуже добре, це дуже цікавий ракурс такої, як передачі. Ну, вона мені дуже подобається, ця передача. В якому ракурсі ви побачили себе от у ролі героя програми «Смаку життя»? Яка з тем вам є такою близькою до душі? Яким є ваше задзеркалля, щоб ми його побачили? Найважче говорити то, в принципі, про себе. Бо так сам себе ніколи нормально не оціниш. Вічно думаєш, або я такий. Ну, якщо відверто, то я не знаю, чи ще зараз варто заглядати в моє нутро. Я ще сам до кінця в ньому не розібрався. Але я думаю, ну, звичайно, що як театральний, як акторський побут, оці от хвилинки, що ми викроюємо між репетицією і виставою, щоб приділити сім'ї і дитині, от в цьому побуті в розподіленні часу. Оце от це найважливіше, в принципі, що є зараз в мене. Коли буде готове житло, ви нас кличете. Запрошую. Обов'язково. Я думаю, не тільки вас, я всіх закличу. Тому що то така подія буває раз в житті. Розумієте, роботу можна поміняти 100 разів, а квартиру не так то легко. Побут для чоловіка в основному це лежачи перед диваном, перемикаючи канали. Яка має бути передача або що має бути на екрані, щоб ви зупинили кнопку? Ну, насамперед, якщо я на дивані перемикаю канали, хоча це дуже рідко буває, тому що я більше люблю ходити по парку з малим, або по місті, байдуже що. Я тоді бачу людей, бачу природу, мені так легше. Якщо вечором я перемикаю канали або зранку клацаю, то мені або це буде якась цікава інформація, новини, ну, так як зараз, то я зупиняюся переважно на новинах, або знайомі обличчя, або ж коли люди щось роздумують, філософствують, показують свої твори. Нехай вони не такі, як воно мало би бути, але я деколи зупиняюся, тому що є людська власна думка. Ваші побажання програмі «Смак життя»? «Смак життя»? Ну, я день народження. Ну, я думаю, ну, довголіття – це само собою. Довголіття. Дуже цікавих вам ідей і гостей, і людей. Тому що чим більше цікавіших людей, тим цікавіша передача. Ясно, що за рахунок там одного-двох не випливеш. Я хочу вам ще побажати, ну, звичайно, фінансування. Звичайно, тому що якщо себе добре почуваєш, то передача може виходити і два рази в кожен. Так, це буде цікаво. Щоб люди пізнавали один одного, навіть якщо не в житті, то бодай би через цю передачу. «Смак життя», дав би Бог, щоб це було довге, щасливе життя. Які з тем «Смаку життя» найбільш припали до душі або впали в око? Для того, щоб програма була для мене цікавою, в мене особисто є два критерії. Перше – це інформаційна наповнюваність програми, а друге – це те, якщо програма несе легкий, такий розважальний характер. Тому найбільше запам'яталися програми про жінок і про кохання. Виходячи з назви програми, хотілося б побажати вам особисто і вашим глядачам справді навчитися смакувати життя, пізнавати його найрізноманітніші барви, відтінки і насолоджуватися. Іринко, найперше хочу подякувати вам за доброзичливе ставлення до нашої програми і подякувати за дружбу. Що вам можеш побажати в програмі «Смак життя»? По-перше, вам теж дуже велике дякую за те, що ви з'явилися в такому новому форматі. Ви таке молоде, гарне, креативне телебачення, і вся ваша команда працює тільки в позитивному, гарному напрямку. Дякуємо за те, що ви висвітлюєте проблеми нашого театру.
ви зустрічаєтеся з нашими акторами, популяризуєте їхню творчу діяльність. Хочеться побажати вам нових, гарних ідей, ще більше здійснення і втілення мрій у передачі. І сама назва «Смак життя», вона теж така і філософська, і проста, і хочеться, щоб оцей смак ми відчули в щасливому такому настрої, без поганих таких тяжких, обтяжуючих проблем. І хочеться тільки насолоджуватися думками і ваших гостей, які розповідають про свої професії, і вони щасливі, що вони зробили свій вибір у житті і додають свого смаку. Нехай інколи з причинкою, але нам цікаво, що так воно є. Передача «Смак життя» святкує свій день народження. Що можете побажати? Нових творчих успіхів, звичайно, досягнень. Ну і ще б хотілося побажати хорошого спонсора. А дивитись таку передачу бачили хоча б раз? Навіть не раз. Дивлюся, не скажу, що всі передачі дивився, але багато дивився. Мені здається, вона трошки відрізняється від якихось стандартних передач такого обласного телебачення. Можливо, ідеї, яскравість, якийсь підхід такий цікавий. І ну, є пульс життя. От, і це, напевно, саме цікаве. Тобто якісь теми, на які справді думаєш і про які хочеться ну, дізнатися щось більше або знати думку інших людей. Я є прихильницею передачі «Смак життя». Я передивилась всі передачі. Мені дуже подобаються ваші передачі. І кожна передача є цікавою. Запам'яталась передача про любов. Перша передача була про гроші. Дуже багато цікавих освіта. Потім йдуть передачі такі, як чоловічі захоплення, мода. Ну, дуже цікаво. Дуже цікаво, і я раджу всім глядачам, щоб вони дивились «Смак життя». Хочу побажати вам, знаючи, що у вас сьогодні день народження, так, що рік, річниця. Хочу побажати, щоб ви святкували і 10, і 15, і 20 років. Що це вже буває така справжня традиція галицька і традиція міста Тернополя. І хочу сказати, що це насправді дуже добре, що історія започатковується, власне, і в наш час, тому що ми дуже часто історію асоціюємо з якимись подіями, які були колись, і ми про них десь читаємо. Ми розуміємо, що те, що зараз закладається, це буде через якийсь певний час теж історія. Тому насправді це дуже позитивно, дуже приємно. І ті традиції ми не повинні тільки насолоджуватися тим, що нам залишили наші попередники, а ми повинні створювати для наших нащадків, створювати хороші, гарні галицькі традиції, які б акумулювали смак, культуру, естетику галицької землі і запропонували її і місцевим, і пропонували б це гостям. Якби ви були режисером програму «Смак життя», що би ви до неї додали? Ну, як мені здається, спершу я би хотів вас привітати з вашим святом. Бо дуже класна програма, гарні люди в ній працюють. Ви гарно вмієте це подати, ви гарний у вас рівень. І важливо, що в Тернополі вона є. Тому що є іншим, скажімо, каналам, до чого рівнятися. І, можливо, якби було більше таких альтернативних програм, набагато було б цікавіше телебачення в нас, власне, в Тернополі. От, я вас вітаю, люблю вас, всього найкращого. А от з приводу якихось змін вас як програмі, я думаю, це недоречно, бо у вас просто все красиво і бездоганно. Ви на місці, ви знаєте, що ви робите. Більше, напевне, зустрічів з творчими людьми, з політиками такими харизматичними, цікавими. От, гарних вам років, довгих років на Тернопільщині. І не тільки на Тернопільщині, залізли, щоб виходили, скажімо, на європейський рівень. От. Всього найкращого. Люблю вас. «Смак життя» з вами не прощається. «Смак життя» каже вам до зустрічі. Дякуємо усім, хто по-справжньому нас любить. У цьому році спробуємо ще більше вас здивувати і будемо продовжувати розкривати смак життя. Ну що ж, наша знімальна група іде святкувати. Ми вимикаємо камеру, вимикаємо мікрофон. Наше наступне побачення незмінне у суботу на каналі ТТБ. Чекатиму